Ніч перед Різдвом – продовження. Скажи краще, щоб тобі горілки не захотілося пити, стара п'янюго, відповіла ткачиха. Треба бути такій божевільній, як ти, щоб повіситися. Він утопився в ополонці. Це я так само знаю, як те, що ти була оце в шинкалки. Соломітниця, бач, чим стала дорікати, гнівно відказала баба з фіолетовим носом. Мовчала б, негіднице, хіба я не знаю, що до тебе дьяк ходить щовечора? Ткачиха спалахнула. Що, дьяк? До кого дьяк? Що ти брешеш? Дьяк? Сказала, пробиваючись до тих, що сперечались, дьячиха у заячому кожусі. Я дам знати дьяка. Хто це каже дьяк? Та ось до кого ходить дьяк, сказала баба з фіолетовим носом, показуючи на ткачиху. То це ти, суко, закричала дьячиха, підступаючи до ткачихи. То це ти, відьмо, напускаєш на нього туману та напуваєш нечистим зіллям, щоб ходив до тебе. Відчепись від мене, сатано, говорила заткуючи ткачиха. Ач проклята відьма, бодай ти не діждалась діток своїх бачити, негідниця. Тут дьячиха плюнула просто майже очі ткачисі. Ткачиха хотіла й собі зробити те саме, та замість того плюнула в бороду голові, який, щоб краще все почути, потовпився до тих, що сперечалося. «А погана баба!» – закричав голова, утираючись полою та замахуючись батогом. Цей рух примусив усіх розійтись, лаючись в різні кінці. «Така мерзота!» – повторював він усе, ще обтираючись. «То ковар утопився, боже ти мій, а який знаменитий маляр був, які ножі міцні, серпи, пуги умів виковувати, яка сила була, еге ж!» Повадив він далі, замислившись. «Таких людей мало в нас на селі». Тож би я, ще сидячи в проклятому мішку, примічав, що бідолаха був у дуже недоброму настрої. От тобі й ковар був, а тепер і нема. А я збирався був підкувати свою кобилу. І сповнений таких християнських думок, голова тихо попрентався у свою хату. Оксана збентежилась, коли до неї дійшли такі вісті. Вона мало вірила очам бабиним та бабським теревеням. Вона знала, що ковар надто побожний, щоб зважитись занапастити свою душу. Та що, коли він і справді пішов з наміром ніколи не вертатись у село? А навряд чи в іншому місці знайдеться такий хлопець, як ковар. Він же так її кохав, він довше за всіх зносив її вирадування. Красуня цілу ніч під своїм укриваром поверталася з правого боку на лівий, з лівого на правий і не могла заснути. І все думала і думала, і вся горіла, і на ранок закохалася по самі вуха в коваля. Чуб не виявив ні радості, ні смутку про долю Вакули. Його думки заповняло одне – він ніяк не міг забути зрадливої сорохи, і сонний не переставав ганити її. Настав ранок, уся церква ще до схід сонця була повна людей – літні жінки в білих намітках, в білих сукнях, свитках. Побожно хрестилась біля самого входу церковного. Дворянки в зелених і жовтих кофтах, а деякі навіть у синіх пунтушах із золотими вусиками стояли поперед них. Дівчата, у яких на головах намотана була ціла крамниця стрічок, а на шиї намиста, хрестів та дукачів, намагалися потопитися ще ближче до іконостасу. Та попереду усіх стояли дворяни і прості селяни з вусами, з чубами, з товстими в'язами і щойно виголеними підборіддями. Здебільшого все в кобеняках,
з-під яких виставлялася біла, а в деякої синя свитка. На всіх обличчях, куди не поглянь, видно було свято. Голова заздалегідь облизувався, уявляючи, як він розговіється ковбасою. Дівчата подумували про те, як вони будуть ковзатися з хлопцями на льоду. Баби щиріше, ніж будь-коли, шептали молитви. На всю церкву чути було, як козак Свербегус бив поклони. Одна тільки Оксана стояла ніби сама не своя. І молилася, і не молилася. На серці в неї зібралося стільки всяких почуттів, одне від одного болючіших, одне від одного сумніших, що обличчя її виявляло саме тільки велике збентеження. Сльози бриніли в очах. Дівчата не могли збагнути причини цього і не підозрювали, що винен був коваль. Однак не сама тільки Оксана думала про коваля. Усі миряни помітили, що свято ніби й не свято, що все начебто чогось бракує. Як на лихо дяк після мандрування в мішку охрип і деленчав ледве чутним голосом. Щоправда, приїжджий півчий гарно таки брав баса, але далеко краще було б, якби був і коваль, який завжди бувало, як тільки співа «Отче наш» або «Іже херувіме» йшов на крилас і виводив звідти на той самий глас, на який співають і в Полтаві. До того ж, він один правив у церкві за титаря. Уже відійшла утрення, після утрені відійшла обідня. Куди ж це справді подівся коваль?